До студії 34-го телеканалу прорвалися учні початкових класів. Діти пробували себе в ролі ведучих. Їм відкрили декілька секретів роботи на камеру і навіть познайомили з журналістами детали. Уся команда 34-го телеканалу із задоволенням розповіла про себе і поділилася досвідом роботи. Я в новостях что-то похоже на учительницу, исправляю ошибки, но оценки, правда, не ставлю. Журналисты понравились. То, что рассказывали, все такое. Ну, было как-то сразу непонятно. Мне все понравилось.